У попередній серії мова йшла про початок облоги Львова. Місто щільно заблокували козацько-татарські сили і вже в перші дні були втрачені передмістя. Як наслідок, намагаючись відігнати ворога подалі від стін, в ніч на 9 жовтня 1648 року львів'яни підпалили передміську забудову. Оточений вогняним колом, Львів і сам опинився під загрозою пожежі. Справа в тому, що в якийсь момент вітер змінив свій напрямок, направивши на місто численні іскри і палаючі жарини, що спричинило займання дерев'яних дахів деяких будинків. Львів'янам довелось поспіхом ставати в живі ланцюги і, передаючи з рук в руки відра з водою, гасити пожежу. На щастя для міщан, пізніше випав дощ і загроза минула. Ніч з 9 на 10 жовтня запам'яталася штурмами передміських укріплених монастирів, у яких заховалися біженці-передміщани. Більшість з них, за винятком 2 монастирів кармелітів босих, впали під ударами розлючених повстанців. У цю страшну ніч хроніки монастирів рясніють моторошними подробицями масових вбивств. Так, у шпиталі Святого Лазаря нападники вбили 119 осіб, а найбільше людей загинуло у костелі та монастирі кармелітів взутих – 388 осіб, серед них жінки і діти. Разом із католицькими костелами і монастирями також постраждав Василіанський монастир і православна церква Святого Юра, на чому особливо робиться акцент у польських джерелах. Там, на оточеному муром прицерковному цвинтарі, теж зібралося багато втікачів. Татари разом з повстанцями перебили всіх, хто був на цвинтарі, і після цього почали ломитися до церкви. Потрапивши всередину, вони її сильно розграбували. Пізніше, вже після облоги, львів'яни начебто виявили всередині церкви 55 тіл. Однак останній факт частина українських дослідників піддала критиці. Зокрема, Іван Франко, котрий свого часу був не лише відомим літератором, але й мав славу науковця та доброго знавця давніх джерел. Він помітив, що різні елементи розповіді про вбивство в церкві Святого Юра є підозріло схожими з сюжетами інших подій осені 1648 року, але ніяк не пов'язаних зі Святоюрською горою, як, наприклад, пограбування Збаража, спалення Брюховичів, пізніші криваві події у Високому замку тощо. Проте це не означає, що плюндрування церкви Святого Юра не було взагалі. Така подія цілком могла статися як через непередбачувану військову ситуацію, коли насильство виходило з-під контролю, так і через фактор татар, котрі часто знищували всіх християн без різниці. Як би там не було, Святоюрська гора була зайнята козацькими відділами, і у монастирі розмістив свою штаб-квартиру полковник Петро Головацький. За усім, що відбувалося, уважно стежив Богдан Хмельницький. Усе вказувало на те, що він не збирався брати місто силою. Козацьке професійне військо в основному так і не було задіяне в боях. Аналогічним чином не була застосована артилерія, яка як мінімум могла сильно попсувати міські укріплення. Усю брудну роботу виконувала чернь з татарами. А наказавши взяти штурмом передмістя, гетьман вочевидь хотів схилити місто до переговорів. Проте львів'яни, спаливши їх, дали йому чітко зрозуміти непримиренність своєї позиції. Тому Хмельницький зробив наступний крок. Він наказав полковнику Кривоносу, котрий мав ставку на Тарнавці, штурмувати Високий замок. Цим рішенням гетьман вбивав 2 зайців. З одного боку, втрата Високого замку могла остаточно схилити Львів до переговорів. З іншого, він дав нове заняття черні, сконцентрувавши її руйнівний потенціал в потрібне йому русло. Максим Кривоніс на цей момент був уже слабким, бо мав незагоєну рану після битви під Старокостянтиновим, але тим не менш все ще здатним приймати рішення. 10 жовтня о 4 годині дня кілька тисяч повсталих селян, взявши штурмові драбини під прикриттям возів, почали дертися вгору Замковою горою. Удар був зосереджений на південно-східні схили фортеці. Вслід за черню йшли козаки і невелика група татар. Діставшись до стін під шквальним вогнем захисників замку, одні селяни почали рити підкоп, інші били кайлами в мур, а найвідважніші з них намагалися приставити драбини і вилізти на стіни.
Водночас козаки прикривали їх влучною стрільбою, не даючи противникам можливості підняти голови, а татари рясно засипали замок стрілами. Біля головної брами, де був найзапекліший бій, до оборони активно долучалися цивільні біженці. Вони підносили нагору каміння, цеглу, колоди та балки, які скидалися на голови нападників. На додачу до всього, з тилу по них почали стріляти міщани з гармат і гаківниць. Особливо добре проявили себе євреї, котрі стріляли з вежі Корняхт. Протягом дня повстанці штурмували високий замок 7 разів, і кожен раз їм доводилось відступати. Попри те, що в стіні замку вдалося зробити невеликий пролом, укріплення встояли. За свідченням Кушевича, у той день нападники втратили кілька десятків людей убитими. За іншими даними, число сягало 6 сотень. Поки Кривоніс штурмував високий замок, біля самого Львова вдень було відносно спокійно. У передмістях все ще тривали пожежі, тому козаки з татарами не наближалися до стін. Винятком став лише один незвичайний епізод. З боку Гицлівської гори, де міський кат страчував посполитих злочинців, львів'яни побачили, як натовп черні з криками рушив у напрямку низького замку. Попереду цієї юрби їхали вершники зі списами. Однак, не дійшовши до мурів навіть на відстань мушкетного пострілу, з невідомої причини вони раптово зупинились і повернули назад. Як тоді розповідали, повстанці передумали штурмувати місто начебто через погане знамення, коли впав їхній хорунжий. Згодом з'явилася легенда, яку поширювали католицькі священники. Мовляв, коли повстанці наблизились до міста, тоді сталося чудо, і у небі з'явилась постать монаха, що молитовно здійняв руки до неба. Бернардинці впізнали у ньому святого Яна з Дуклі, котрий жив у Львові у 15 столітті. За легендою, побачивши постать монаха у небі, повстанці злякалися і припинили наступ. Пам'ять про цю історію увіковічнили скульптурою Яна з Дуклі на ротонді колодязя біля Бернардинського костелу. Попри те, що багато передміських втікачів допомагали залозі високого замку тримати оборону, їхня присутність створювала більше проблем, аніж користі. Всього їх було близько 3000 осіб, серед них жінки і діти. Через таку велику кількість людей дуже швидко вичерпувались запаси їжі та передусім води, яка стала у замку дорогим товаром, і за неї почали буквально платити гроші. Надвечір 10 жовтня незначна частина біженців сама захотіла покинути замок. Бургграф Іван Братковський використав це як привід, щоб вигнати ще якусь частину людей. Скориставшись темрявою, деякі з них дісталися до Краківської брами і потрапили до міста. Ті, хто не потрапив за стіни, сховалися серед руїн спалених будинків Краківського передмістя, або навіть поробили собі криївки в підвалах костелів та монастирів. Але багатьох людей все ж перестріли повстанці, вивідавши в них цінну інформацію про замок. Того ж вечора повстанські ватаги за підтримки козаків взяли штурмом чоловічий і жіночий монастирі кармелітів босих. Львів'яни не забарилися з відповіддю і вистрелили з гармат по втрачених монастирях. Це спричинило займання, і повстанці відступили. Окрім того, міщани не марнували часу і під шумок таємно доставили до високого замку кулі та порох з королівського арсеналу. Зранку 11 жовтня Кривоніс дав наказ відновити штурм високого замку. Як і попереднього дня, нападники намагалися влаштувати підкоп, також спробували виламати браму, але не добившись бажаного результату, знову відступили. Тоді вони вирішили вдатися до хитрощів. У другій половині дня вони виявили селян з високого замку, котрі таємно були випущені назовні, щоб роздобути води з джерела. До них приєдналася група повстанців, які мали вдавати з себе біженців, щоб проникнути до фортеці і в потрібний момент відкрити браму. Проте, коли вони прийшли, про цей план негайно доповів один з водоносів. Це спричинило інцидент, який вплинув на подальшу долю оборони замку. Не ставши розбиратися, хто з них свій, а хто чужий, бургграф просто вишикував 20 чоловік перед муром і їх розстріляли та перекололи. Цим вчинком Братковський налаштував проти себе українських біженців, і у замку почали фіксуватися випадки перших диверсій. Зокрема, хтось почав забивати цвяхи в гармати, тим самим робивши їх непридатними для стрільби.
В наступні дні становище залоги лише погіршувалось, бо тепер, окрім козаків, треба було пильнувати за внутрішнім ворогом. У ніч з 12 на 13 жовтня сотня козаків на чолі з Миколою Небелицею спробувала непомітно підійти до стін замку, зберігаючи сувору тишу. В цей час сторожа на мурах переважно дрімала, але в останній момент хтось забив на сполох і почалась стрілянина. Оборонцям замку несподівано прийшла на допомогу сильна злива, яка змочила замки козацьких мушкетів, зробивши їх тимчасово непридатними. Козаки знову відступили і повернулися до блокади замку. У той час, як високий замок потерпав від штурмів, у середмісті з'явилися перші проблеми з запасами їжі. Вже 11 жовтня, на п'ятий день облоги, майже закінчився хліб, і люди почали вживати в їжу кінське стерво. До цієї ситуації призвели недбалі дії міської влади, яка задовго до облоги мала більш ніж достатньо часу, щоб запастися харчами. Відтепер єдиним способом роздобути хоч якусь їжу були нічні вилазки. Нечисленні запаси провіанту витрачалися на велику масу біженців. У Львові стало по-справжньому тісно, всі горища, підвали і навіть костели використовували як тимчасове житло. Ті, кому не пощастило з притулком, взагалі спали просто неба. На додачу до всього у місті почались проблеми з питною водою, бо ще 10 жовтня хтось з українських мешканців передмість вказав козакам на місце, де проходила водогінна труба, і ті успішно її перерізали. Особливо важким було становище в єврейській дільниці Львова. Євреї не могли поховати своїх вбитих і померлих, бо за нормами юдейської релігії це можна було зробити лише на єврейському цвинтарі, а він знаходився за межами міських стін. Тому тіла людей, яких днями тримали непохованими, починали розкладатися і отруювати повітря. Від буденної скрути міщани ставали більш агресивними і почали зганяти свою злість на руських мешканцях Львова. У той же день, 11 жовтня, з не до кінця з'ясованих причин у місті почались стихійні вбивства русинів. Вочевидь, приводом для погрому стало звинувачення одної жінки у чаклунстві. І тоді гнів правовірних громадян без жодного доказу вини впав на міщан русинів. Не помилувано навіть жінок, яких звинувачували в отруюванні, чаклунстві і таємній змові з ворогом. Виправдатися їм не дали, хоча вони й простягали благально руки, кидалися на землю, руками б'ючи себе в груди та лиця, бо, мовляв, надмірний жах свідчить про нечисту совість. Серед жертв натовпу була мати з 12-річною дівчинкою. Коли натовп просто посеред ринку вбив жінку, як чарівницю, дівчинка нібито закричала: «Мою маму ви вбили, а я вмію ще більше». Тоді вбили і дитину. Хоча цей погром і справді мав місце, але багато інших розповідей про погроми русинів в обложеному Львові були, якщо не вигаданими, то сильно перебільшеними. І вони мали відображення навіть у пізніших авторів. Зокрема, в літописі гадяцького полковника Григорія Граб'янки, написаного у 1720-х роках. З його літопису ми дізнаємося про монахів-бернардинців, котрі начебто повбивали руських біженців і завалили їхніми тілами власний колодязь. Звісно, що ніхто при здоровому глузді не став би отруювати джерело питної води, до того ж власне. Автор львівського літопису теж оповідає про цю історію, і не менш фантастично. Він писав про 500 вбитих русинів, котрих вбивали не лише в монастирі, але й у ратуші і навіть на валах. Тим не менш, масштаб погрому над русинами 11 жовтня був настільки серйозним, що про нього дізналися навіть у козацькому війську, і розлючена чернь прагнула помсти. Вони з власної ініціативи розпочали штурм міста. Як виявилось, спалення передмість не дало бажаного результату, і повстанці все ще могли використовувати руїни деяких мурованих будинків як прикриття. Після завзятих боїв їм вдалося подолати вал і фортечний рів, а далі нападники почали дертися на мури. Проте в останній момент козаки, виконуючи наказ Хмельницького, почали завертати їх назад. І хоч чернь не вдалося заспокоїти повністю, бо атаки тривали до ночі, їхня інтенсивність суттєво знизилась. Кривавий погром у Львові міг сильно нашкодити міщанам, адже Хмельницький міг це використати як привід для штурму міста.
Однак гетьман цього не робить. Йому, вочевидь, було невигідно марнувати дорогоцінні осінні дні, які ще залишалися для військового походу, на одну лише облогу Львова. Але просто піти з міста, нічого не отримавши, гетьман також не міг. У цьому питанні він мав рахуватися як зі своїми підлеглими, так і зі спраглими до трофеїв татарськими союзниками. Львів'яни, звісно, не могли вникати в такі тонкощі і вже спостерігаючи трагічні сценарії під власними стінами, не очікували від ворога іншої альтернативи, аніж грабунок і смерть. За таких умов Хмельницький першим зробив крок назустріч і вдався до дієвішої сили – дипломатії. Ввечері того ж дня до Босацької хвіртки наблизився козацький вершник, котрий на знак миру тримав шапку над головою. Там він відткнув жердину з посланням від гетьмана і поїхав назад. Згодом отриманого листа зачитали перед міськими достойниками. Українські козаки взагалі, а я сам зокрема, зробили багато користі для польської держави, та замість винагороди зустріла нас ненависть з боку поляків. Чия це заслуга, що татари доти здержувалися від розпишацьких походів у землі коронні? Чий це здобуток, що купці із Польщі можуть безпечно ходити в отоманські краї? Чия хоробрість і чиї славні зусилля призвели до того, що честь польського народу досі користується пошаною межвіроломних ворогів? Чия це заслуга, як не козацька? Узамін за це все поляки лише собі обдумували, як би лихом заплатити за всі ці добродійства. Вольності, що їх надали козакам покійні славні польські королі, було скасовано. Землю батьківську, здобуту кров'ю або зароблену працею, загарбано. Все це відбувалося усупереч навіть тій угоді, яка була підписана за конець польського. Тепер цю угоду порушили, трактуючи її на некористь козаків. Тепер для того козацтва, котре перебивалося серед найважчих небезпек і зі шкодою для своєї волі, дають як дар нужду і несправедливе ставлення, наче до ворога. Нехай Божа і людська справедливість пізнає, що сам я не є причиною нещасть, і що вина за все, що сталося, і за те, що станеться, не лежить на моїй совісті. Відчуття власної невинності велить мені вірити в успіх доброї справи. Безвихідна нужда керувала козацькими ділами при помочі не іншої сили, як тільки сили духа, успадкованої від батьків, що зросла і скріпилася у тяжких часах. Того духа, що велить жити на волі або вмерти перед неволею. Коротко, поляки шукали цієї війни, отже її мають. Та мені дуже залежить і на тім, щоб вир безмежних нещасть цієї війни не захлиснув і Львова. Щоб місто убереглося від того, нехай городяни усвідомлять собі близькість катастрофи і почнуть переговори. Для громадського добра нехай видадуть тих панів, що втекли сюди з табору під Пилявцями. Судячи з усього, Хмельницький насправді знав, що у місті не було ні самого Вишневецького, ані будь-кого з його найближчих соратників. Але у такий спосіб гетьман намагався створити простір для майбутньої розмови. Згідно з Кушевичем, щоб львів'яни довго не думали, Хмельницький також написав іншого листа староукраїнською мовою до руських мешканців Львова, у якому закликав їх приготуватися до штурму міста і знайти надійне укриття. За іншою версією, це була приписка до вищезгаданого листа. Послання Хмельницького викликало дебати у магістраті. У багатьох були підозри, що цей лист фальшивка. Ще дехто стверджував, що Хмельницького взагалі нема біля Львова. У той час у місті була лише одна людина, яка могла підтвердити його особу – старий єзуїт Анджей Гонцель-Мокрський. Він був професором у єзуїтській колегії і викладав у майбутнього гетьмана, коли той був ще юнаком. Тому саме його попрохали доставити до Хмельницького відповідь від міста. Увечері Гонцель-Мокрський у супроводі двох людей пішов до козацького табору. Хмельницький прийняв їх у своєму наметі, який стояв на Глинянському тракті поблизу церкви святого Петра і Павла, що на сучасній вулиці Личаківській. Там професор вручив йому листа з відповіддю від магістрату, у якому гетьмана просили не проливати християнської крові, запевняючи, що Вишневецького у місті немає. У відповідь Хмельницький усно йому заявив, що не штурмуватиме міста, якщо йому виплатять 200 тисяч дукатів викупу, тобто 1 мільйон 200 тисяч злотих. Повернувшись до Львова з усною відповіддю, Гонцель-Мокрський підтвердив, що справді розмовляв зі своїм колишнім учнем.
Наступного ранку, 12 жовтня, у ратуші було скликано велику нараду за участі райців, шляхти і духовенства, де жваво обговорювали слова Хмельницького. Прямо під час дебатів від гетьмана прийшов посланець-священник Богдан Радкевич, котрий приніс учорашню відповідь Хмельницького вже у письмовій формі, але цього разу в ультимативному тоні. Він сказав присутнім, що чекатиме лише годину. Багато людей, зокрема духовенство, з криками відстоювало свою позицію, знову апелюючи до віри і патріотичних почуттів та закликаючи не піддаватися на диктат гетьмана. Їм вперто заперечував Арцішевський. Досвідчений військовий чудово розумів, що викуп для міста буде порятунком. Назвавши з пам'яті 50 міст, які платили коли-небудь викуп ворогам, він переконував присутніх, що така практика аж ніяк не ганебна. У цьому Арцішевського підтримали інші військові. Духовенство хоч і мало сильний вплив на міщан, але не цього разу. Тягар війни привів багатьох людей до тями, і більшість присутніх погодилась з генералом. Прийнявши рішення вести переговори, міська влада обрала делегатів. До її складу увійшли Анджей Вахльович від магістрату, Самуїл Кушевич від лавників, Анджей Чехович від колегії 40 мужів, Христофор Захнович від вірменської громади і Павло Лавришевич від руської громади. Разом з ними також погодився піти професор Гонцель Мокрський. Вони отримали завдання за можливості добиватися від козаків зменшення суми викупу. Іншою пропозицією, яку мали висловити делегати, було стягнення грошей з євреїв. Між іншим, львів'яни побоювалися, що делегація може просто не дійти до Хмельницького, бо татари їх заберуть в Ясир. Тому вони заздалегідь прохали гетьмана видати глейт, тобто гарантію безпеки для своїх представників. Про всяк випадок, попрощавшись з рідними, вони покинули середмістя. Біля Краківської брами делегатів зустріли два козацьких осавули і провели їх до ставки гетьмана. Але замість Хмельницького там їх зустрів полковник Остап Гоголь і повідомив, що гетьман зараз у таборі в Лисиничах. Після цього козаки провели львів'ян туди. На здивування делегатів гетьман їх добре прийняв і уважно вислухав. Вони уклінно просили перед Хмельницьким, щоб він пощадив місто і не вимагав від нього надто високого викупу. Делегати аргументували своє прохання тим, що польське військо на чолі з Вишневецьким вже їх достатньо обібрало і підступно покинуло на призволяще. У відповідь гетьман висловив великий жаль за всі поневіряння, які пережив Львів. Тому він ще раз наголосив, що не має намірів плюндрувати місто і дарує їм життя, але за це вони йому винні викуп. Зменшити його суму Хмельницький відмовився, аргументувавши це тим, що гроші йому потрібні перш за все для татарських союзників. На цих словах гетьман запросив всіх до столу і почав частувати горілкою. Це ще більше розрядило атмосферу, і львівські гості стали почувати себе значно вільніше. Скориставшись нагодою, вони знову заговорили про викуп. У відповідь Хмельницький вкотре сказав, що не буде з ними тут торгуватися, і наказав повертатися до його штаб-квартири на Глинянському тракті і чекати, поки делегатам не оголосять остаточну волю. На цих словах гетьман покинув гостей і поїхав радитися з Тугай-беєм. Повернувшись до Глинянського тракту, львівські посли відправили Гонцель Мокрського разом з Богданом Радкевичем до міста, щоб повідомити про хід переговорів. Самі ж делегати на 2 години сіли розмовляти з козацькими полковниками. Переговори продовжились у ставці гетьмана, куди цього разу запросили татарську сторону. Хмельницький промовляв до присутніх староукраїнською мовою, а тлумач перекладав його слова татарам. Під час розмови львівські делегати знову дочекалися слушної нагоди, щоб просити зменшити викуп для міста. Хмельницький не став більше сперечатися і був готовий прийняти частину контрибуції срібними речами і товарами. Проте вести розмову з татарами було набагато важче, бо Тугай-бей, чий племінник загинув під Львовом, був особливо розлючений на мешканців міста. Він не вірив їхнім словам і не хотів навіть нічого чути про зменшення суми викупу. Основним аргументом Тугай-бея про недобросовісність львів'ян був неприємний досвід з львівським старостою Єронімом Синявським. Останній колись потрапив в полон до татар під Корсунем. Тугай-бей випустив його під чесне слово, щоб той потім заплатив йому за це гроші, і навіть наказав своїм вершникам провести старосту до Меджибожа. Але Синявський у відповідь так і нічого не вислав.
Пізніше, 7 жовтня, коли татари вже оточили Львів, Тугай-бей вислав до міста послів і знову нагадав про борг Синявського. Однак і цього разу кримський вождь залишився ні з чим, бо його боржник на цей момент давно покинув Львів разом з Вишневецьким. У цій ситуації львів'яни не могли вигадати нічого іншого, окрім обіцянки, що Синявський обов'язково відправить гроші, але пізніше. Попри всі суперечки, в результаті сторони зійшлись на тому, що козаки й татари відправлять своїх комісарів до міста, щоб вони на власні очі оцінили фінансовий стан у Львові і спільно з магістратом провели опис майна для викупу. Комісаром від козаків став Петро Головацький, а від татар – Піріс Ага. О 4-й годині дня делегація разом з комісарами повернулась до Львова. У ратуші з цієї нагоди зібрали раду і затвердили досягнуту домовленість. Делегатам від козаків і татар спочатку показали розписки від Вишневецького про суму міських пожертв на військо і продемонстрували майже порожню касу Лонгерії, у якій було лише 9 тисяч злотих. Збір грошей і товарів вирішили почати наступного дня. Щоб задобрити комісарів, міська влада роздала їм хабарі. Головацький отримав 100 талерів, 90 дукатів, 2 золоті пояси, рубінові сережки, 2 срібно-золоті шаблі, срібний чекан та срібно-золотий буздиган. Все разом на суму 1500 злотих. Піріс Азі дали 990 злотих готівкою і коштовностями. Не забули і про комісарський супровід з козаків і татарських мурзів, яким роздали подарунки на суму 3100 злотих. Натомість львів'яни наполегливо попросили, щоб комісари засвідчили перед Хмельницьким і Тугай-беєм, що у місті немає достатньо грошей, тому викуп буде виплачуватись переважно товарами. Наступного дня, 13 жовтня, комісари разом з представниками магістрату обходили дім за домом і збирали готівку, товари та цінні речі. Цікаво, що також було відібрано майно тих львів'ян, котрі задовго до облоги покинули Львів. Згодом король вимагатиме від міста повернення незаконно відібраних коштів. Того ж дня до Львова несподівано прибув Іван Братковський зі своїми людьми, котрий залишив у Високому замку лише піхоту Рябінського. Бургграф виправдовувався тим, що місто нібито вже не потребує захисту фортеці, адже, на його думку, з козаками вже ніби укладено перемир'я. Міщани йому відразу заперечили і, нагодувавши Братковського разом з його залогою та давши їм порох, кулі та чіткі інструкції боронити замок до останньої можливості, відправили назад. Першу партію контрибуції барилки зі сріблом вивезли вже в перший день. Коли селяни побачили, як козаки везуть віз з коштовностями, то сильно обурилися і агресивно підходили до них, вимагаючи своєї частки. У відповідь козаки почали прокладати собі дорогу нагайками. Цей інцидент дуже розлютив селян, і почали навіть лунати заклики здобувати Львів без козаків і татар. Вранці наступного дня, 14 жовтня, велика група повсталих селян зібралася перед валами, взявши з собою багато мішків з піском як для захисту від куль, так і для спорудження своєрідних пандусів для подолання ровів. Побачивши це, львів'яни відправили 2 послів до Хмельницького з проханням відкликати повстанців. На це гетьман лаконічно відповів: «Чи не маєте гармат для стримання нападників?» Цими словами він дав міщанам зрозуміти, що у львів'ян повна свобода дій. І без козацької підтримки спробу наступу було легко відбито. Між селянськими бунтівниками і Хмельницьким були явні розбіжності, і як наслідок наростало напруження. Тому у цьому контексті припускають, що гетьман вирішив знову скерувати їхню руйнівну енергію на Високий замок, давши наказ Кривоносу остаточно його захопити. Становище захисників на той час вже було зовсім безнадійним. Більшість гармат були зацвяхованими, а серед біженців відкрито лунали заклики до капітуляції. 14 жовтня Кривоніс наказав повстанцям штурмувати першу браму, і вони її успішно захопили. Але, потрапивши у подвір'я, вони не змогли подолати другу браму, і її штурм відклали на наступний день. 15 жовтня повстанці знову навалилися юрбою на другу браму і цього разу виламали її стопорний механізм. Побачивши, як нападники відкривають браму, Братковський відразу втік зі своїми людьми у друге фортечне подвір'я, закривши за собою вхід. Тим часом у іншій частині замку спостерігалася картина брутальної розправи над цивільними людьми.
Увірвавшись до замку, нападники рубали всіх на своєму шляху, незважаючи на тих, хто був перед ними – поляки, євреї чи русини. Перебуваючи у східній частині фортеці, залога не збиралася чекати, поки ворог дістанеться і до них, тому вийшли назовні через амбразуру, чим врятували собі життя. Тіла жертв різанини у високому замку ніхто не забирав, і вони тривалий час там лежали, розкладаючись до тих пір, поки козаки з татарами не зняли облогу. У 1950-х роках під час копання котловану під фундамент телепередавального центру робітники натраплять на велике скупчення людських кісток. Взяття Високого замку було останньою військовою акцією для Максима Кривоноса. Невдовзі після цих подій він помер від зараження крові, спричиненого незагоєною раною. Проте зникнення знаменитого полковника та вождя шаленого плебсу в тумані історичного минулого є таким самим загадковим, як і його поява. Різні джерела фіксують його смерть як під Львовом, так і пізніше під Замостям. Але на думку історика Івана Крип'якевича, Кривоніс був похований саме біля Львова, в районі Тарнавки. Взяттям Високого замку завершилась гаряча фаза облоги Львова, і після 15 жовтня вона остаточно набула формального характеру. Щоденно з міста вивозилась контрибуція, а комісія продовжувала описувати майно. А поки тривали збори коштів, львівські посли окремо їздили до козацького табору, роздаючи цінні подарунки. В цілому місто витратило на хабарі майже 30 тисяч злотих. Перед Галицькою брамою, де ще зовсім недавно проливалась кров, тепер розпочався стихійний торг між міщанами, козаками і татарами. Останні приводили під місто худобу і різні харчі, а львів'яни це охоче купували. Інколи татари приводили своїх бранців, пропонуючи їх викупити, і багато людей таким чином звільнилися з полону. 21 жовтня зі Львова виїхала остання партія контрибуції, і магістрат офіційно оголосив про завершення виплат. Всього місто виплатило 365 429 злотих готівкою і товарами, але львів'яни ще дорахували до цієї суми вартість вкраденого і зіпсутого майна з передмість. Тому офіційно сума викупу нараховувала 546 076 злотих, з них татарська частка складала 220 тисяч. Це була менша половина від тих грошей, які вимагав Хмельницький. Тому львів'яни готувалися до найгіршого, і в той же день було оголошено військову тривогу. Та у цьому вже не було ніякої потреби, бо корупція дала свої плоди, і щедро підкуплені Головацький та Піріс Ага запевнили своїх зверхників, що місто більше не має коштів. Однак, якщо Хмельницький більше не мав жодних зауважень до результатів викупу, то цього не можна було сказати про Тугай-бея. Він добре орієнтувався в цінах і відразу запідозрив, що вартість різних товарів свідомо завищували. Відчуваючи себе ошуканим, він кричав, що особисто візьметься переважувати все срібло і товари. Але ситуацію владнав один львівський вірменин, який був присутній на передачі викупу. Звернувшись до кримського бея татарською мовою, він поручився купецьким словом честі, що все міряно, важено і оцінено по-божому. Тугай-бей формально вдовольнився такою відповіддю і не став більше сперечатись. Можна довго спекулювати щодо розміру коштів, які Львів ще міг сплатити. Але відомо, що великі суми грошей, які належали єзуїтам та міським патриціям, були надійно сховані від зайвих очей, і до них не змогли дістатися ні Ярема Вишневецький, ні козаки з татарами. А деякі церковні реліквії єзуїти взагалі вивезли з міста задовго до облоги. Натомість велику частину викупу сплатили за рахунок львівських євреїв та інших етнічно-релігійних громад. Русини, для прикладу, здали 163 гривні і 14 лотів свого церковного срібла. Таким чином, викуп офіційно було отримано, і в облозі більше не було потреби. 23 жовтня більша частина кримців на чолі з Калга-Султаном Керемгіреєм, взявши ясир з 1000 поляків, покинула Львів і вирушила у напрямку Поділля, звідки вони планували піти далі до Криму. Тугай-бей продовжував свою участь у кампанії і, узгодивши з гетьманом план маршруту, вирушив зі своїм військом на Замостя, нову ціль походу. Наступного дня козаки почали шикуватися на південь від міста в районі Вульки та Софіївки. Там Хмельницький проводив огляд війська перед майбутнім маршем. Пополудні, приблизно о 15-й годині дня, вистрелили козацькі гармати, що стояли біля церкви святих Петра і Павла. Це було зроблено начебто для привітання міщан.
Проте два ядра поцілили у міські кам'яниці, а ще одне небезпечно пролетіло повз вежу ратуші, через що у міщан склалося враження, що козаки навмисно націлили гармати на місто, щоб їх випробувати. Однак з огляду на те, що це були єдині зафіксовані потрапляння в місто, а всього було зроблено аж 20 залпів, така версія є сумнівною. Це було вперше і востаннє за всю облогу, коли була застосована козацька артилерія. За цей час деякі повстанці почали палити ті передміські будинки, які ще вціліли після пожежі. Хмельницький відразу зреагував і наказав своїм осавулам їх прогнати. Гетьман обіцяв львів'янам, що чернь їх більше не потурбує, а також на прохання самих міщан для гарантії своїх слів залишив у місті Захара Хмельницького і видав універсал, який забороняв повстанським ватагам наближатися до Львова ближче, ніж на 2 милі. 25 жовтня, обходячи Львів з заходу, військо Богдана Хмельницького почало свій марш на Замостя. Гетьман взяв з собою 20 тисяч козаків, а решта полків разом з обозом відправив назад в Україну. Останні козацькі полки покинули Львів 26 жовтня, і ця дата офіційно вважається днем завершення облоги. Однак на цьому проблеми не закінчились. Фактично місто досі залишалося заблокованим, а його мешканці ще довго не наважувались відходити надто далеко від стін. 3 листопада Самуїл Кушевич писав: «Війська козацькі та татари від наших мурів відступили, але за 2 милі стоять великі полки, через які ані ми виїхати, ані люди до нас приїхати не можуть. Тому і далі, як і раніше, ми є в облозі. Не тільки людини, але й птаха у Львові немає, щоб із Польщі до нас дістався чи від нас до Польщі». Навколишні села були сильно сплюндровані. Львів'янин Ян Убальдіні писав у своїй реляції від 16 листопада про спустошення села Зубри, котре він орендував. За його словами, село було майже повністю знищене. Натомість Сихів майже не постраждав, але звідти були забрані всі пожитки. Така ситуація ще більше поглиблювала дефіцит товарів у Львові. Ціни на алкоголь зросли більше, ніж в 10 разів. Перед облогою один гарнець горілки коштував 1 злотий, а після відходу козаків – 12. Гарнець пива аналогічно подорожчав з 1,5 до 12, а то й 15 грошів. Але набагато гіршою була нестача хліба. Через неї люди продовжували страждати від голоду і падали замертво просто на вулицях. Протягом 3 місяців від хвороб, спричинених недоїданням та стресами, і мору від непохованих трупів померло майже 7 тисяч осіб. Річ Посполита так і не поверне місту гроші, зібрані на військо Вишневецького. А наступні більше ніж 50 років запам'ятаються Львову ще не однією облогою, що приведе його в стан занепаду. Що ж до львівських передмість, демографічної основи міста, вони так і не зможуть відновитися до самого кінця існування Речі Посполитої.